завершальна лабораторна робота з курсу анімації, персонажної анімації. Зайдіть на сайт akmm.mr.ua, беріть предмет за вибором, оберіть потрібний предмет та проходьте навчання за допомогою навчальних відео. В даному лабораторні нам знадобиться Adobe Character Animator, программный продукт, та веб-камера. Як ми запустимо Character Animator, ми видимо відповідну робочу середу запуску, де є шаблони персонажа, які можливо використовувати для анімації ваших дій. Веб-камера потрібна для того, щоб нейроінтерфейс у реальному часі мог аналізувати міміку вашого обличчя та надавати її персонажу. Більшість шаблонів, наданих у начальній сторінці, можливо редагувати. Якщо шаблонів персонажа недостатньо, ви можете додаткові шаблони загрузити з сайту Adobe або відредагувати вже існуючий персонаж для своїх потреб. Наприклад, ми використаємо персонаж доктора Елсміт. Натиснувши на нього, відкриється відповідно цей персонаж у фотошопі для редагування. Наприклад, якщо у вас є встановлений фотошоп, ви маєте змогу відредагувати цей елемент. Якщо ви знайомі з фотошопом, наприклад, у пункті код, відповідно одяг, ми маємо змогу додати, ну, наприклад, емблему нашого університету, створити якийсь ось такий елемент та за допомогою зажати Alt і інструмента переміщення, клонувати необхідну кількість цих елементів у потрібних напрямках для відповідно створення логотипу університету. Ну, також можливо за допомогою кісти цим школярам додати надпись. Наприклад, ось таку. Закриваємо з збереженням цей шаблон. Відкриваємо Character Animator і бачимо, якщо натиснемо на кнопку «Вибір пози покою», необхідно, щоб ви знаходилися у відповідній нейтральній позі з закритим ротом. Після аналізу пози покою ми бачимо, що цей персонаж повторює за нами наші рухи, повторює за нами мімікою обличчя. Ось. Також ми маємо змогу курсором мишки анімувати рухомі часті цього персонажу. Для того, щоб записати наше відео, нам знадобиться ще фон. У якості фона оберемо, наприклад, фотографію Дніпровської політехніки. Бачите картинки. Беремо, наприклад, цю картинку, скопіюємо,
Відкриємо її в Фотошопі. Додамо до Фотошопа та скористуємося галереєю фільтрів для надання, наприклад, стилізації штрихи, наприклад, ось таки. Збережемо на в якості формату JPEG на диск R. Откроємо Character Animator та ми маємо змогу додати цей елемент до нашого фону. Відкриємо робочий стіл Discar, беремо фон, ставимо до проєкту, після цього ставимо на времену часу, на шкалу часу під доктором. В правій частині є налаштування, де ми можемо відмасштабувати це зображення. Отже, все, що нам потрібно буде зробити, це записати наступне. Натискаємо кнопочку «Запис». Добрий день, шановні. Я студент групи 132 Іванов Іван. І це лабораторна робота з персонажної анімації в Character Animator. Дякую за увагу. Все щастить. До побачення, друзі. Натискаємо кнопку зупинки анімації. Ось вона була створена. Нам останеться натиснути файл експорт анімації. У даному випадку, якщо ви вдома робите, вас встановлено відео Adobe Media Encoder, натискаємо Adobe Media Encoder та обираємо сцену з доктором Apple Smith. Натискаємо кнопку збереження та очікуємо, коли запуститься Adobe Media Encoder. Так, ми відрендеримо навчальне відео. На все добре, шановні. Маю надію, що вам сподобався наш курс. Записуйтесь на наші предмети ще. Ми маємо змогу бачити, як рендериться у Media Encoder наше навчальне відео. Після того, як воно відрендерилось на диску R, ви маєте змогу бачити відповідне відео, має назву «Сцена з доктором Еплсмітом». Добрий день, шановні! Я студент групи 132 Іванов Іван. І це лабораторна робота з персонажної анімації в Character Animator. Дякую за увагу. Все щастить. До побачення, друзі!